відродити депресивний регіон за допомогою мистецтва взялися французи. Колишньому шахтарському містечку Ланс на півночі країни вони побудували музей. Не звичайну художню галерею, а повноцінний філіал столичного Лувру із 200 шедеврів. Уперше за 200-літню історію в Паризького Лувру з'явився філіал. І не десь у велелюдному Ліоні чи Марселі, а в занедбаному містечку Ланс, про яке не всі французи й чули. Немає там ані історичних пам'яток, все знищене двома світовими війнами, ані розвиненої промисловості. Останню вугільну шахту зачинили чверть століття тому. Рівень безробіття у Лансі у 1,5 рази більший за середній по Франції. Типовий портрет депресивного містечка. І все ж саме його цілком свідомо обрало керівництво Лувру. Багато надій, багато. По-перше, сподіваємося, населення колишнього шахтарського краю прийме музей. По-друге, ми мусимо виправдати сподівання і звичайних відвідувачів Лувру, зберегти репутацію державного музею. Масштаб сподівань помітний здалеку. Просторий ангар зі скла та металу височить над колишніми шахтами. Зовсім не схоже на типову для Ланса архітектуру. Але свого часу і скляна піраміда в Луврі дивувала парижан. Всередині музей не менш сучасний, вікна високі, а стіни вкриті алюмінієм. Ще й експонати розташовані незвично. Я одразу вирішив, залишмо стіни у спокої. Розташуємо експонати в центрі зали, щоби краще відчувати простір та об'єм. Для нової зали у Паризькому Луврі підібрали 200 експонатів. І не другосортних, як побоювалися скептики. Відтепер у Лансі житиме «Свобода на барикадах» Ежена де Лакруа, а також полотно «Да Вінчі», «Діва Марія», «Ісус» та «Свята Анна». Окрім цього, численні пам'ятки єгипетського, давньоримського та середньовічного мистецтва. Усупереч звичаю, їх не згрупували за стилями й історичними періодами. Натомість розставили у хронологічному порядку, щоби навіть не посвячена людина могла робити висновки і порівняння. Цей музей – паросток Лувру, висаджений у найбіднішому регіоні Франції. Він ростиме і приноситиме плоди, нові робочі місця, туристичну активність. Він змінить спосіб життя людей, додасть їм упевненості. Разом із музеєм у Лансі з'явився просторий парк. Невдовзі почнеться масова реставрація громадських будівель під готелі та ресторани. А це означає і нові робочі місця. Сподіваюся, до нас поїдуть люди. Роками Ланс повільно помирав. Місцева влада сподівається, щороку до Ланса приїжджатимуть по 500 000 людей. Це разів у 15 більше за населення міста. Втім, під амбіціями є й реальне підґрунтя. Певний час до першого в історії філіалу Лувру пускатимуть безкоштовно. До того ж, їхати сюди недовго – година 15 від Парижа і менше години від бельгійського кордону.